У Дніпрі визначили місця, на яких вуличні художники можуть малювати, а на яких – ні. Усі правила виклали в меморандумі про вуличне мистецтво. Документ підписали митці, громадськість та чиновники. Головний художник міста Сергій Білий переконаний, у такий спосіб вдасться налагодити діалог з вуличними митцями та визнати стріт-арт частиною міського простору. 29-річний художник Сергій Грес – один з тих, хто брав участь у створенні меморандуму. Хлопець займається мистецтвом майже 13 років, три з яких присвятив вуличній творчості. Він автор так званого кварталу мурахоїдів, де майже 10 муралів. Один з них на вулиці Старокозацькій. За словами художника, меморандум – це перший крок до розуміння цінності вуличного мистецтва. Коли людина графіті, то вона не особливо думає за місцевість, за там, як воно вписується в місто, і воно просто бомбить, робить графіті, не думаючи, як воно буде з іншими будівлями створюватися, як воно буде з'єднуватися. Але коли художник розвивається і починає займатися стріт-артом, він вже займається тим, що вписує. Тому стріт-арт, він більше для людей. Головний художник Дніпра Сергій Білий каже, вуличне мистецтво суперечить правилам благоустрою. Через це існував постійний конфлікт між вуличними митцями та владою. І от тут з'явився меморандум, цель которого этот конфликт снизить, и в котором описаны некие правила, при соблюдении которых художник понимает, что его рисунок в том или ином месте может прожить дольше. Он не говорит, что рисовать, как рисовать, он указывает лишь только где, ну и на каких поверхностях. Це не стоїть робити. Згодна із правилами меморандуму і художниця Людмила Кирилюк. Вона створює мурали на фасадах багатоповерхівок. Дівчині належить Ейфелева вежа на набережній Перемоги, Морозову на Слобожанському проспекті та дівчина у вінку на житловому масиві Фрунзенський. Спочатку меморандум, тому що нові правила сприймаються як обмеження погано. Але тому що це буде допомагати людям об'єднуватися і щось покращувати, це добре. Текст меморандуму опублікований на сторінці Сергія Білого у Фейсбук. Документ не має юридичної сили, тож це радше рекомендації для художників. Згідно меморандуму, не можна малювати на пам'ятках архітектури, цегляних або кам'яних поверхнях, зупинках та будівлях і спорудах, які є частиною містобудівних ансамблів. Зокрема, мурал розташований на фасаді дому на Жуковського 2Б, намальований всупереч правилам. Этот мурал расположен на фасаде здания, которое является памятником архитектуры. Это стиль конструктивизма начала 20 века. Это очень, таких зданий в городе очень мало. Завдяки меморандуму у Дніпрі планують привести вулиці міста до єдиного стилю. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».